А ми вже на нашій кухні. Ще раз нагадую тим, хто щойно до нас приєднався, залишайтеся, тому що сьогодні ми готуємо смачний тертий пиріг. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Помічники наші вже такі гарнюні готові. І що нам потрібно для того, щоб вийшов смачний пиріг? Маргарин, борошно, яйця, цукор і розпушувачі. Можна додати ще ароматизатор, це може бути ванілін або ромова есенція. Що робимо спочатку? Починаємо з того, що треба буде нам пересіяти борошно. Рецептуру ми з вами збільшуємо у два рази, тому що у нас дуже велика компанія і великий посуд для того, щоб випікати. Хлопці, беріть, хто буде просівати, хто буде насипати борошно. Давайте розділіться, так? Насипайте отак ложечкою, всипайте осито, а ви його отак от просіювайте. Обережно, щоб воно не просипалося, а ви йому постійно всипайте борошно, добре? Так, дівчатка, ми з вами що будемо робити? Нам треба буде маргарин подрібнити, щоб він був менш такий шматочками. Ножем отако треба буде його порізати. Зможете? Так, отак о, притискуйте і розрізуйте його по посуді, подрібнюємо. Можна в домашніх умовах використовувати терку і його подрібнити на терці, маргарин. Будь ласка, я буду далі робити. Далі. І ще нам треба буде з вами погасити. Давайте ми з вами, як вас звати? Світа. Так, Світланка. Ви поки що подрібняйте, так щільно да, притискуйте, не бійтесь. Отако беріться, тримайте ніж, тримайте. Отако ножем, так притискуючи, так. Його так прорізуйте да, маленькими шматочками і старайтеся невеликий шматок брати. Отако, бачите, його треба. Вже зробили, да, його так з нас. Такі шматочки. Беріть собі так використовуйте, щоб ви не різали не серединою леза, а таким куточком. Вам буде зручніше, розумієте? Відламуйте такі маленькі шматочки потрошку. Так, ми з вами зараз приготуємо розпушувач. Треба буде нам одна чайна ложка соди і одна чайна... Так, давайте без гірочки. Так, кладемо соду. І беремо тепер оцет, наливаємо соду та обережно теж нахиляйте таку баночку. Посуд, да, отаку вливаємо. Так, молодець. І перемішуємо так, щоб у нас рівномірно на все погасилося. Молодці, дітки. Аліса Іванівна, скажіть, будь ласка, чому іноді в тісті відчувається сода? Тому що її не гасять оцтом. Сода, якщо вона гасена, вона дає 100% розпушувач. І виріб ваш буде набагато пухкіший. Сода не була повністю погашена. Так, значить вона була десь якийсь шматочок був недогасений. Тому ми зараз з вами все перемішали, так? Молодці. Тепер давайте до цієї маси додамо трошечки ще ваніліну. У нас ванілін, він має такий яскравий запах. І його не можна додавати дуже багато, тому що потім виріб буде у нас гіркий. Тому тако додаємо невелику кількість. Ваніліну, таку, бачите, на краєчки ложки. Додаємо, теж можна перемішати, щоб так, і буде у нас смачний пиріг з вами. Так, і слідуче завдання, треба так спочатку такою притискуємо, розбиваємо жовточки і поступово починаємо їх взбивати, можете? А ви будете допомагати всипати цукор, добре, поступово. Для того, щоб у нас кристали цукру добре розчинилися в яйцях, ми з вами трошечки тако, беріть отак, підпивайте, збиваємо, збиваємо тако. Так, можна і так, да, можна і так, як вам зручніше. Взагалі ви взяли як професіональний кухар, отако треба да, брати, молодець, у вас же є до цього хрест. Отако, взбивайте, отако. А ви поступово всипайте цукор йому сюди в посуд. Так, да. Всипайте, так. Коли він всипає, трошечки, да, не сильно так інтенсивно, щоб не розпилявся у нас ще цукор, добре? Так, маргарин у нас вже майже однакова маса, це дуже добре. Він повинен бути кімнатної температури для того, щоб тісто у нас вийшло гарне і розсипчасте. Підігрівати його не можна, розчинювати, воно повинно мати таку пластичну консистенцію. Зараз хлопці нам підготують нашу суміш, і ми будемо поступово його з'єднювати з маргарином, поки маса не з'єднається. Ну все, давайте вже будемо вам далі з'єднювати. Дівчата, вливайте наш розпушувач до цієї маси. Все з'єднюємо. Давайте так. Так.
давайте тепер все обережно, все щільненько, всю нашу розпушуючу масу з'єднаємо. Так, перемішайте ще трошки. Так, і будемо тепер додавати до цієї суміші. Давайте я буду взбивати, замішувати, а ви вливайте. Добре, поступово. Вливайте мені сюди, обережненько, так, поступово. Угу. Так, дуже дякую вам. Подождіть, почекайте трошки зараз. Справа в тому, що рідину треба вливати поступово, щоб у нас маргарин теж з'єднювався рівномірно, щоб не був такими великими шматками. А чи залежить те, яке вийде тісто від якості маргарину? Так, да, звичайно. Маргарин зараз, на жаль, у нас не всі продукти мають високу якість. І треба вже брати найбільшу жирність. Якщо буде мала кількість жирності у маргарині, то пісочне тісто може бути дуже затягнутим таким, якби глибкуватим, тому що буде дуже багато вологи там. Так, дівчатка, давайте, дякую вам. Все теж ми з вами зараз сюди з'єднаємо ці дві маси. Дивіться, цю масу можна збити міксером у домашніх умовах або блендером. Так, а ми з вами будемо її перемішувати таким вінчиком, так? З'єднювати, щоб вона у нас була більш рівномірна. Маса вже у нас готова, тому, будь ласка, всипайте мені борошно. Борошно всипається все відразу, так, обережненько. І зразу замішується тісто, так? 1-2 хвилини. Якщо ви будете всипати борошно поступово, тісто затягнеться і буде мати таку щільну структуру, і виріб буде теж такий щільний, він не буде розсипчастий і смачний. А нам потрібно, щоб було смачно. Да, так, так, звичайно. Так, пиріг у нас вже, маса тіста вже замішана на пиріг. Дивіться, вже однорідна маса така. Збираємо по стіночкам борошно. Так, все швидко, коли робиться разом. Так. Так, ми дружно все зробили, так, да, дівчатки і хлопчики? Тісто у нас вже, бачите, тісто видно, що коли воно ж замішано, воно збирається таким кулею таке на посередині посуду. Пісочне тісто не забувайте, щоб воно не було таке густе. Ви бачите, да, у нас така однорідна маса, але по нашій кількості ще трошки можна додати борошно. Цю рецептуру додається 3-4 склянки борошно, але це буде залежати від яєць. Яйця можуть мати різну об'єм, так, і вагу, і тому можна додавати трошечки ще підпилювати борошно, не сильно велику кількість, так, і під час уже замішування просто його вже якби домішати до тіста. Саму масу вже не додавайте, бо теж буде тісто не дуже смачне і розсипчасте при випіканні. Попробуйте тісто, яке воно у нас повинно отримуватись, м'якеньке. Так, тільки не сильно пачкайте ручки. Попробуйте, хлопчики. Воно повинно м'яке бути, так? Так, і таким чином ми з вами зараз поділимо тісто на дві частини. Одну частину ми його заморожуємо, а другу будемо зараз розкачувати на пласт і перекладати на противень. І ми на нашій кухні, тісто в наше вже замерзло, і щоб воно не розтануло, скоріше будемо формувати пиріг. Отже, що робимо? Дивіться, одна у нас половина м'якеньке тісто, одна у нас таке підмерше, бачите, тістечко. Тому беремо борошна, підпилюємо нашу форму, і пісочне тісто, його розкачувати на столі не можна в пласт, а потім перенести, бо воно дуже м'яке і ніжне, бачите, яка структура. Ми його будемо розправляти і розформовувати безпосередньо на нашій формі. Підпилюємо борошном і зверху, так, і будемо качалочкою такою підкачувати по формі. Так, хто вміє так підкачувати, хто спробує. Будь ласка, так, не спішіть, отак, розумієте, да? Сильно не притискуйте, поступово розкачуємо тісто по формі. Домовились? Давайте кожний спробує, будь ласка. Треба тісто розформувати в пласт десь приблизно 0,8-1 см завтовшки. Розкачуємо.
коли вже майже така от площина вирівняна, тоді вже можна допомагати долоньками. Я зараз ще трошечки допоможу, що надамо. Дякую вам. Так, розформуємо качалочкою. А там вже деякі частини не зможемо, то з вами зараз доформуємо пальчиками. Так, зсередини отаку плескаємо на краї. Тако долоньками, да, так його підтягуйте, як ви так бачите, щоб у нас розформувалося. Допомагайте, будь ласка, теж дівчатами. Да, будь ласка, візьміть собі борошно. Допомагайте один одному. Пальчики да, мочить так у борошно, не посипайте вже, пальчики мочить борошно, і тоді вже отако приплескайте, так? Да? Поверхня у нас вже рівненька. От тепер можете попробувати от завтовщину. Бачите, воно навіть на жолодоньку, коли кладете, воно чувствується, да, відчувається, що воно рівна, да, поверхня. Так, молодці. Анатолій, ви будете попробувати? Давайте, попробуйте. Так, тільки обережно вже не порушуйте вже структуру. Є, да? Слідуюча у нас операція діє. Нам треба з вами рівномірно викласти наш джем. Беріть, будь ласка, у нас малиновий він. Давай. Так, дівчата з одного боку наносять, але джем наносимо так, щоб 1 сантиметр від краю не намазували, так, розумієте? Станьте до сюди ближче, так, рівномірненько. Ви цю половину, да, отако назмащуєте, таку малюєте, а хлопчики з тої будуть сторони малювати. Беріть вдома лопатку або ложку можна використовувати. І цей джем треба отак розрівняти рівномірно, щоб він у нас був майже по всій поверхні. 1 сантиметр, де краю ми з вами не наносимо. Дивіться, бачите, у нас як вийшла така гарна така поверхня, рівномірна, да, майже? Молодці! Так, слідуючий момент, дівчата і хлопці. Тримайте, оце тісто, воно повинно бути таке підмерше. Бачите, воно таке щільненьке, плотне. Я вам зараз його поділю на 4 частини, щоб кожен приймав участь у нас з вами, да? Нашій. Так, Толя у нас крайній, дивіться, берете шматок тіста і отако натираєте його на поверхню. Можна ще і борошно додати, можна ще плотніше чи або довше заморожувати тісто, щоб воно було ще щільнішим таким, розумієте? Воно буде набагато... Набагато буде... Не треба його руками м'яти, воно зараз так розвозиться. І воно тоді буде сипатись гарно, розумієте, такими шматочками. Так, розрівняємо. Дівчата, не розтирайте отак от тріть раз, раз, розумієте? Так, давайте з вами якось його розподілимо. Давайте будемо ножем так зрізати, щоб воно там не забагато не... Тримайте терку. Ще трішечки залишилось там закрити. Поверхні. Підріть палички і розрівняйте. Більш-менш було у нас однакова поверхня, добре? Постарайтеся, да, так прямо рівно постав паличку, не заклею їх, а розрівнюю, добре? Ми йому надаємо таку поверхню, більш таку мальовничу. Так, і воно під час випікання ще
розпливеться трошки. Так, от дивіться, в чому поріг, я майже розрівняла всю поверхню рівномірно. І ми можемо оставити випікати. Температура 230 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Тобто не так час випікання, так. Да. Треба дивитися, да. Слідкувати за ним. Я трошки зараз витру наші краї дека, щоб воно було не таким безборошно, щоб під час випікання пирога воно не підгорало. І ставимо у піч наш пиріг. А приблизительно сколько он будет готовиться? 15-20 хвилин при температурі 230 градусів. А ми з вами будемо чекати. Дякую вам за роботу, дітки. Пішли мити ручки. Отже, дітки, пиріжок наш вже готовий. Подивіться, який він гарненький вийшов. На золотисте така у нас коринка, так? Дуже апетитна. Ми його нарізуємо на порції. Це ви можете розділити на ту кількість, яка у вас присутня є вдома, щоб всім достався такий шматочок смачного пирога. Ми ділимо на всіх, хто у нас є у студії. І будемо пригощати себе, своїх матусь. Так, дітки? Я зараз вам їх поріжу, а ви будете вже потім кожен підходити, накладати шматочок на тарілочку і прикрашати його. Справа в тому, що треба, як звичайним кухарям, да, і справжнім, треба не тільки вміти готувати, ще й треба подавати гарно. Так, щоб воно, ваш пиріг сподобався вашим рідним. Так? Краї отак трошечки можна буде підрізати. Чому? Що при нарізанні може бути десь недорізане, щоб воно при накладанні пирога на тарілку не руйнувалося, треба буде так обережненько його переносити. Пусть лежить. Так, дивіться, оце у нас є отриманий шматочок пирога. Ми можемо використовувати, ви всі знаєте, да? Топінг полуничний у нас на даний момент є. Ми його поливаємо таким чином. Прикрашаємо малинками, тому що у нас з вами був що, малиновий да, джем у нас, да, ми з вами використовували. Викладаємо, можна квіточкою, можна шматочками і гілочкою м'яти, прикрасити наш пиріг. Зверху посипаємо цукровою пудрою, набираємо невелику кількість і отаку трошечки присипаємо наш пиріг, потрошечки. Так, зрозуміли? Таким чином ми з вами укладаємо і будемо далі пригощати своїх любих. Будь ласка, хто слідуючи у нас, підходьте по черзі, вже так стоїте, да, будь ласка, підходите, обережно підрізайте шматочки, да, краї, підрізуєте лопатку. Ставимо лопатку, не спішіть, отако, да, не спішіть, обережненько. Переносимо на тарілочку, кладемо, да, інструменти наші. Ви переходите зі своєю тарілочкою трошки далі. Починайте прикрашати, а я допомагаю іншим. Якщо вам треба буде допомога, позовете мене, добре? Так, не спішіть. Так, якщо він тако буде ломатися, то треба трошечки далі підсунути лезо ножа, розумієте? Під, щоб воно у нас більш була така частина. Да, звичайно. Я вам показала елемент, а ви можете проявити свою творчість і зробити так, як ви хочете. Обережненько, да. З одного боку, з іншого. Так, і переносимо. Ні, не бійтеся. Отак обережненько переносимо шматочок до тарілочки, добре? Так, молодці, дітки. Так, тепер ви на вас. Давайте, який ви шматочок будете обирати? Оцей, так? Давайте ближче підсунемо, щоб ви могли, я вам допоможу трошки, так? Ми з вами його підріжемо. Маленько? Да. По черзі там обережненько, щоб всім хватило топінга, добре? Так, беріть лопатку, ножик, да. Не бійтеся, ножик більш туди щільніше так присовую. І укладаємо на тарілочку, так? Один-один привитираємо. Добре, молодці. Так, тепер будемо прикрашати, так?
Є в нас ще там топінг? О-о! І таке буває, так? Да? Ну все, все, давайте будемо скромніше, то не хватить нам Анатолію, так, малювати? Притискуємо, так, да, малюємо такі лінії, можна малювати, так, да, гарненькі? Так, а ви будете що малювати? Так і далі, так, да, продовжувати? Можна так наносити, щоб на тарілочку виходив топінг, тоді буде гарніша ваша страва, розумієте? Воно на біленькому буде дуже-дуже гарно виглядати, бачите? Беріть тепер малинку і прикрашайте. О, дуже буде солоденько, так? Ви підійдіть до себе, посуньте. Так, у вас вже вийшла якась така лукошечка, да? Даже вийшла така корзинка з малиною. Дуже обережно ви цією цукровою пудрою не трясіть. Отака беріть долонькою, так, і легесенько тако. Да, отак, бачите, потрушуєте. Трошечки. А можна вже місті, мамі? Зараз ми її сюди всіх позовемо, всіх своїх матусь любих. Покладіть слідуючи, ви вже, да, зробили. Так, і зараз вона закінчує своє прикрашання своєї страви Анатолій. Будь ласка. Обережно. Таку долоньку трошечки. Так, притрушуйте. О, притрушуйте обережно, бачите? І у вас вийде дуже гарна страва. Так, кладіть. Ставте тарілочки. Я приберу наш пиріг. Що, багатенько зробили? Приберемо своє робоче місце, ставте тарілочки таку в рядочок і будемо звати своїх матусь.